Вітаю, друзі! Сьогодні обрала для обговорення три теми, які найчастіше звучать у розмовах із друзями і подругами. Це генератори, як можливість рятуватися від блекауту, а звідси і важливість стабільної роботи на ринку паливно-мастильних матеріалів. Це частіше, до речі, турбує чоловіків. А от із дівчатами обговорювали роботу б'юті-індустрії. Як виходить з енергетичної кризи ця галузь? І чи бігають леді підпиляти нігтики, попри все, що переживає зараз країна? Але почнемо ми з найважливішого. День Збройних сил України відзначила держава. Сьогодні ЗСУ – це не тільки професійний військовий, це сотні тисяч дівчат і хлопців, які ще вчора займалися в IT-сфері, навчали чи лікували, працювали на землі чи в торгівлі, а сьогодні воюють і є частиною ЗСУ. Мій співрозмовник, якого ви зараз почуєте, був слюсарем, зварювальником, механіком, а зараз він – десантник-штурмовик. Андрій сам пішов на фронт у 2015 році. Підписав контракт, а згодом підписав його ще раз. 42 роки, з Дніпра, має третю контузію, лікується наразі в госпіталі в Кропивницькому. Як він бачить війну і що для нього є перемогою? Дивіться далі. 24 лютого 22 року. Де вас застало? Застало мене на Авдіївці. Біля... Получается, там селище, такое церквушка. Я, к сожалению, не знаю, как позиция называется, но рядом с промзоной. Параллельно промзоне, Авдеевской промзоне. Ну, на тот момент якобы были стягнуты войска, но летали ракеты, мины, но по масштабу они не вторгались, но, вторгались. И буквально 29 числа нас перекинули под Верхнеторецкое. Ну, попав под Верхнеторецкое, там, конечно, был сущий ад. Нам пришлось воевать, как нам потом объяснили, против двух десантных бригад. И морпеховская бригада, и механизованная. А у нас был всего один батальон. Там еще мы... Большие потери у нас были, но мы тоже им насолили, мы десь полторы бригады их не уничтожили. Ну, пан президент одного из командиров даже нагородив, я скажу, это людина, один из командиров роты, действительно заслужив звание героя, будучи... Коли він потеряв руку, його витягували ще з поля бою, він ще відстрілювався з автомата. Ну, такі файні. Взагалі, тоді склад був більш контрактників. Це люди більш мотивовані, більш загартовані. Змінилися ви з того моменту, коли тільки почали воювати, і станом на сьогодні? Ні, не змінився. У меня все остаются те же приоритеты. Я більш доволен, що я все-таки в десантно-штурмових військах, тому що я бачив в других частинах, що твориться. Є і файні діла, а є і дуже негаразні діла. Тому що от саме одні з негаразних діл я бачив, що деякі бригади, а також підрозділи бросають своїх людей поранених, а також 200-х, то наша бригада і наш батальйон по максимуму намагаємося все зробити, щоб нікого своїх не залишати. Ви були в аеропорту, ви були в Авдіївці. Що було найскладніше за ці роки, поки ви служите? Понимаете, я скажу так, что каждый момент, он по-своему складный и по-своему то. Я бы, может, бачил на Лисичанском нефтеперерабатывающем заводе, в Верхнеторецком был. Сейчас наша бригада брала Изюм, как вы знаете. Сейчас были под Краснопоповкой, или как там у нас селище, там тоже было, складно. Но в первую очередь мы выполняем свои задачи. Это надо. Это наша країна, и все будет. И все будет країною. Что вы думаете про перемовини?
От час від часу про це починають говорити в суспільстві, що, можливо, варто сісти за стіл перемовин з ворогом? Ні. Ні. Ворог це, як би вам сказати, я ще коли служив 15-16 рік, були мінські домовленості, режим тиші, але ворог завжди стріляв, а ми повинні були мовчати. Я скажу, що я б ніколи з ворогом не сів за перемовини. Тому що немає довіри Росії. Часто військові, які приходять з війни сюди або на лікування, або там просто мають якісь справи чи зустрітися з рідними, кажуть, що це два паралельні світи. Ну, тобто вони кажуть про те, що люди, які живуть на мирній території, мають на увазі, які не бачать війни своїми очима, вони не до кінця просякнуті ідеєю воювати і докласти максимум зусиль. Давайте так, я вам наведу приклад. Взяти Ізюм, ще до повномасштабного наступлення, я скажу, що люди більш були настроєні за Росію. Угу. І вони часто вже так по відношенню ми бачили, що до військових як погано відносяться, то но після того, як вони прочувствовали свій русський мир, вони зараз і на колені падали, і Україна, все, поки кожного не коснеться от це все, всі дії, люди не будуть розуміти. Чи ви відчуваєте з точки зору фінансування, забезпечення формою, харчуванням, технікою і так далі, зміни? Я вам скажу так. І раніше, і зараз, до теперішнього часу, лично в моїй бригаді все дуже файно. Об'ясню, чого. Якщо працюють старшини, якщо працюють тилові нормальні частини, то все добре. Я бачив другі частини, які менш забезпечені, менш, то, ну, це все від їхнього руководства за це. Мені самому приходилось іноді доставляти ті ж продукти, ті ж то. Буває, що коли йде наступлення, що хлопці беруть себе по одному сухпаю, там по пляшці води, і ж не успівають, ну не без цього, хлопці поділяться, то, ну, хлопці знають, що все одно їм привезуть і буде все добре. І стараються, як говориться, все залежить от іменно самого руководства. От в моєму батальйоні я можу за всіх старшин сказати, що нормальні люди, які спрямовані на те, щоб все було добре. Жінки поруч з вами воюють? Ні, не зовсім. Ні, у нас є медики, жінки, можу відмітити. Ну, все одно, не хотілося, не бажано було б, з моєї точки зору. Тобто жінці на війні не місце, як ви вважаєте? Ну, так. Да. Да. Я вважаю, що ні. Ще стосовно самого побуту на війні. Кожного разу, коли понижається термометр, показники термометрів, я думаю, як же там зараз хлопці ці виживають в такому холоді, таке інше. Як їх матері, уявляю, переймаються про це? Як ви даєте собі раду в таких умовах? Ну, в цьому раду так конкретно не даш. Ну, перше, знаєте що? Поскольку наше військо штурмове, нам часто і густо приходиться продвігатися. Переміщаєтесь? Переміщатися. А це ділянки, які ще не окопані, не то. І той же фізичний труд, коли вони окапуються, тим согрівається. Плюс волонтерські, як свічки показують, плюс стараються там хлопці заказувати там пленку, де там посадки пытаются себе по максимуму утеплить и зарубить, блин, даже многое зависит от самого солдата, ну, чтоб то. Ну, плюс командиры. Як организуется. Що ви сказали би хлопцям, яких мобілізовують зараз, до чого їм треба бути готовими, яких навичок набувати і так далі?
Як взагалі можна підготуватись до війни? Психологічно, фізично? Ну, скажу так. Якщо людина сам йде, я думаю, він розуміє, на що він йде і на що він підписується. Він сам розуміє, що він може і загинути. Но в першу чергу він має налаштовано залишитися живим. Мені дуже часто бісить в фейсбуках, в інстаграмах відео, коли некоторі кажуть, я копав собі траншеї, і мені казали, що я собі копав гроб. Мені хочеться таким людям сказати, що ви повні ідіоти. Тому що от ці окопи, траншеї, це вперше, вони спасають тобі життя. Не нехтувати тим, щоб прийти собі окоп вирити, не нехтувати друзями, товаришами, чаще спілкуватися з більш підготовленими людьми, які б обучили і зброї, і то. Я навіть був от в госпіталі, ну, і от у мене деякі люди, хлопці, спрашували, а то я ділюся теж своїм досвідом. Я думаю, якщо людина бажає, він зможе. Плюс потрібно немножко більш підготовки все-таки в навчальних центрах. Більш. Тому що навіть так, я пам'ятаю, як я ще служив в 81-й бригаді, як хлопці копали окопи. Потім сложити ті окопи, по цим окопам стріляти, щоб людина розуміла, що це таке, як пулі літають, як це взриви, вспишки. Просто, коли він прийде вже там, там буде все по-другому, там буде намного тяжелее. І чим більше він загартується тут, тим легше буде йому там. Психологічно має бути готовий? Так, да, психологічно. Андрію, ну буває ж страшно. Наверное, дурак такий не боїться. Не стесняюсь. Не то, що страшно сказати так. У мене, я не буду скривати, у мене було пару мандражів. От було само поняття. Мені колись комбат каже, ну, там треба було їхати забирати поранених в Верхній Торець. А там, ну, танки були. А мотилига – це таке одне попадання танком. Її нема. Ні мене, ні медика, нічого. І він мені каже, там потрібно їхати забирати поранених. А я кажу, що під танки кидають. А він мені каже, там же твій друг, ти Міткова їдеш забирати. І я розумію, хто, якщо не я. Я сів і поїхав, забрав поранених. Після перемоги, що будете робити? У мене маленький садочок, великий виноградник. Я вирощую виноград, буду займатися виноділлям, чачі. І оскільки я зараз холостий, якщо не знайду вторую половинку, я прийняв для себе рішення, що я візьму двох діток з дитдому. Дай Боже, щоб швидше ми перемогли, щоб ви не були холостим, але одне не виключає інше, можна реалізувати цей задум. Я вам ще раз дякую за розмову і бажаю, аби ми швидше вже зустрілися, наприклад, за стаканом чачі, яку ви виростили на своєму садочку. Віно. У мене дуже файне віно. Будемо чекати. У мене 54 сорти винограда. Чекаємо тоді нового врожаю і від вас гостей. Обов'язково. 8-й раз Росія вдарила по енергетичних об'єктах України. Добу, а хтось і довше, лишалися ми без світла. А відтак часто без води і тепла. Слава енергетикам і комунальникам, вони вражають оперативністю, однак чимало людей організували собі автономію, придбавши акумулятори чи генератори. Я щаслива власниця одного з таких і на другий же день встала в чергу на заправці, бо генератор без бензину малоефективний. І в мене відбулося дежавю. Так, у березні ми стояли в чергах за пальним, і мій власний рекорд – це 5 годин і винагорода 20 літрів 95-го. Чого чекати від ринку пального в Україні, ми спитали в представника мережі «Рургруп СА», бо сьогодні пальне – це не тільки можливість користуватись авто. Часто це світло, вода і навіть тепло вдома.
Перш ніж ми почнемо говорити уже предметно про безпосередньо паливно-мастильні матеріали в Україні і в регіоні, зокрема, розкажіть більше про мережу вашу, яку ви представляєте, наскільки вона масштабна і чи тільки в регіоні функціонуєте, чи, можливо, за межами його теж. Наша компанія називається «Рур Груп СА». Вона заснована в 1998 році. Вона є регіональною. Вона складається на сьогоднішній день з 15 АЗС, а також дві нафтобази. У нас на нашій мережі наявні на сьогоднішній день три магазини обслуговування клієнтів по типу відкритого залу. Як зараз, де як ми зараз знаходимося, так. Також на чотирьох АЗС у нас присутній автомобільний газ, де наші покупці можуть його також придбати. Ну, от така у нас структура. Пане Олександре, пам'ятаєте березень цього року, коли черги були шалені, мені доводилось там з 5 ранку до 12 стояти за 20 літрами бензину. У вас так само тоді функціонувала вся робота? Так, це був доволі тяжкий час для всіх, але ми пройшли його, в принципі, достойно. На той час вимушені були декілька об'єктів закрити на деякий час, але, в принципі, вся структура працювала злагоджено, і ми намагалися нарешті об'єкти відпускати пальне і працювали навіть і в ті тяжкі часи. І теж по такій же схемі там обмежена кількість продажу була у вас? Так, тоді нам також прийшлося ввести, запровадити обмеження по літражу, але воно тривало досить недовгий час. Як тільки зайшли вже об'єми пального достатні для нормального функціонування, повністю була відновлена вся система відпуску без обмежень по літражу. Угу. У мене було дежавю, коли сталася чергова ця історія з обстрілом, і коли був блекаут для всієї країни, там добу в когось там дві доби тривало. То перше, що я зробила наступного дня, поїхала за бензином, тому що замкнена історія в мене на генераторі. Тобто, якщо в хаті є світло, то є тепло, вода і так далі. Я так розумію, що я така не одна, тому що там стояло багато людей з каністрами. Якщо раніше ми говоримо там тільки про залити мені в бак, то зараз вже люди їдуть з каністрами. Очевидно, це таки про генератор. Ви тоді теж так зреагували, як я? Чи ви знаєте більше і залишалися спокійними? Тобто, як воно працює сьогодні? Чи є дефіцит з пальним в Україні? Ну, дивіться, навесні була трохи інша ситуація. Тоді, після масованих ракетних ударів по об'єктам нафтоприробного, Кременчуцькому нафтоприробному заводу, по нафтобазам, а також після блокади південних портів України, тоді склалася ситуація, що нафтотрейдери вимушені були повністю змінити схеми поставки нафтопродуктів, в тому числі і ми. І відбулася переорієнтація поставок на завоз пального з країн Європи автомобільним транспортом. І потребувався певний час для того, щоб переналаштувати ці всі схеми, для того, щоб закупити парк бензовозів, для того, щоб оформити міжнародні ліцензії для перевезень. І це все десь тривало на протязі там місяця, поки це все запрацювало по новій. На сьогоднішній день ці всі схеми вже працюють, вони вже вдосконалені, вони вже відпрацьовані. І на сьогодні, я думаю, що такої ситуації, яка була в березні-квітні цього року, я думаю, що вона вже не відбудеться. Угу. А скажіть, от нам там в Європі не лімітують кількість пального? От не може так статися, що вони нам скажуть, у нас тепер менше, ми не можемо вам давати ті об'єми, яких ви потребуєте, і ми знову повернемося до яких ось там 20 чи 40 літрів в одні руки на одній заправці. Дивіться, на сьогоднішній день поставки йдуть не з однієї якоїсь країни Європи. Угу. Тобто ми на сьогодні отримуємо пальне з таких країн, як Болгарія, Румунія, Польща, прибалтійські країни. Тобто літом ми отримували навіть з Греції пальне. Тобто я думаю, що таких проблем не буде. Угу. Тому що країн, які нам допомагають, зараз багато. І, в принципі, уже зараз сам нафтотрейдер вибирає, де краща ціна і звідки краще завести пальне. Навіть ми сьогодні маємо право вибору. Так. Про якість пального і спектр 92-й, 5-й, Energy, щось там ще. Сьогодні представлено все, що потребує вітчизняний споживач. Ну, орієнтація, в принципі, йде на продукт, який є в Європі в наявності. Угу. Тобто, здебільшого, це високооктанові бензини. Ну, це 95-й бензин, дизельне пальне, автогаз,
Ну, деякі нафтотрейдери доповнюють цю лінійку своїми власними преміальними бензинами. Ну, це бензини, ті ж самі, які додані якісь певні присадки, якби, які працюють ну, по такому типу. Угу. У нас на сьогоднішній день представлений це 92-й бензин, 95-й бензин і дизельне паливо, і автомобільний газ. Це та лінійка, яка є у нас. Угу. Ну, це класика, скажімо так, набір так, класичний. Так, так. Що споживає регіональний автолюбитель? Що частіше всього купують? Ну, останнім часом, скажімо так, регіональні покупці перейшли вже з 92-го бензину більше на 95-й. Скажімо так, його доля збільшується з кожним роком. Ну, дизельне пальне це завжди було, скажімо так, в попиті серед перевізників, серед аграріїв. Ну і автомобільний газ теж, він займає досить значну частину в зв'язку з своєю ціною на ринку. Про аграріїв згадали, якщо маєте таку інформацію, чи заключають вони з вами, скажімо так, угоди на перспективу, там, на весну, зараз на весну, чи якось інакше, чи в принципі така схема працює, щоб убезпечити себе від нестачі паливно-мастильних матеріалів? Ну, ще ситуація трошки інша. Якщо це все працювало раніше, от раніше аграрії так і працювали, вони після здачі урожаю зазвичай закупали певні об'єми або підписували договори на інший посівний рік, на іншу компанію. То зараз, зазвичай, вже, мабуть, трохи ситуація змінилася. Зараз фермери, ну, скажімо так, вичікують. Угу. Вони вичікують ситуацію, яка буде навесні. І потім вже, я думаю, що будуть вже ну, здійснювати якісь закупівлі. Вона у них хистка, ця ситуація, тому, можливо, так. Можливо, так. Про ціну на пальне. Те, що змінилися ринки і логістика, впливає на ціну? І чим слід очікувати в перспективі збільшення вартості бензину на гривню, дві, можливо, більше? Ну, тут доволі непрогнозована ситуація. Я скажу так, що все залежить від того, яка ціна буде в Європі на нафтопродукти. Тобто ми повністю прив'язані до тої ціни і до тої кон'юнктури на ринку нафтопродуктів, яка складається в Європі на момент закупки. Угу. Тобто кожна партія закупається по окремій ціні, по тій ціні, яка буде іменно на той момент, коли бензовоз буде в тій країні і буде отримувати цю партію пального. Єдине, що можна додати, що якщо АЗС працює на бензогенераторі, а також нафтобази, які опрацьовують і відпускають нафтопродукти з нафтобази на АЗС, теж працюють на генераторі, то ну, незначно, але трохи підвищується собі вартість цього пального, тому що зрозуміло, що це ну, певні затрати. Це логічно. Так, да, це логічно. Але наша компанія дотримується того принципу, щоб ми тримаємо нижчу цінову політику, ніж інші мережі АЗС. Тобто ми намагаємося для клієнта дати максимально низьку ціну, яку ми можемо собі це дозволити. Угу. Це наша політика. Ваші АЗС перетворилися на пункти незламності, про які зараз так багато говорять, і деякі заправні мережі почали це вже використовувати як бренд, давати там підключитися до мережі, включати інтернет і так далі. Ми їх ще допрацьовуємо. На сьогоднішній день саме перше, що стояло на повестці дня, це забезпечити всі АЗС генераторами, для того, щоб можна було здійснювати цілодобову заправку пального. По-друге, більшість об'єктів ми зараз переводимо на Wi-Fi інтернет, щоб клієнти могли отримати інтернет. В магазинах в нас для покупців завжди є щось гаряче, що можна з'їсти або випити. Це кава, це хот-доги. Навіть коли світла немає, все одно зроблять. Ми намагаємося зараз за допомогою генераторів це все впровадити, щоб воно це все було. Угу. Я вам дуже дякую за бесіду і за те, що така вона заспокійливо вийшла для мене, як для автолюбителя і власника генератора. Стало трошки спокійніше, сподіваюся, нашим глядачам теж. І наостанок, як гадаєте, цей досвід, перепрокладені заново, логістичні шляхи, знайдені нові постачальники пального, знадобиться вам після перемоги? Чи потім повернетеся до тієї системи, за якою працювали? Я думаю, що нам дасться змогу більш широко дивитися на ці речі, і в логістичному плані ми не будемо обмежені тільки в якихось одних каналах поставки або напрямках поставки. Тобто для нас це завжди розширення можливостей, які ми в межах країни зможемо використати тільки на благо наших громадян. Дякую дуже. Дякую.
на нохті. Знаєте, цей чудовий мем, де баришня в заметіль пробирається крізь велетенський намет із цим коментарем. Дівчата мене точно зрозуміють. Хоча останнім часом, до речі, інтерес до послуг б'юті-індустрії чоловіки висловлюють все більш жвавим. Так от, чи є запит на красу? І як працюють салони в умовах перебоїв зі світлом і водою? А я нагадаю, що техніка і сама робота майстрів без цього ніяк. Ми спитали у власниці салону «Гримерка». Світлана – наш давній друг, саме вона готує до ефірів обличчя каналу. До речі, Світлана, дякую за роботу. Одразу хочу сказати, що такі постаті зустрічаємось вперше, коли ми спілкуємося на камеру. Але багато разів ви готували і мене, і моїх колег до ефіру. Тому дякую вам за красу, які глядачі завдяки вам можуть мати в нашому ефірі. Про красу сьогодні і про те, наскільки вона сумісна з реаліями в Україні. Чи є сьогодні запит на красу в жінок Кіровоградщини, Кропивницького? І як працюється вам от в період війни? Почнемо з головного. Чи є запит сьогодні на вашу послугу? Так, почнемо з головного. Запит є. Зразу скажу, що було дуже страшно, коли був початок війни. Ми взагалі не розуміємо, що в нас взагалі буде, як буде, чи закриваємося, чи відкриваємося, чи міняємо місце, чи, ну взагалі нічого не розуміли. А зараз, слава Богу, я вам так навіть більше скажу, мені кажеться, що у нас навіть більше зараз роботи, ніж було до початку війни. Тобто все-таки люди хочуть свята, да, хочуть себе якось прикрасити. Багато дуже весіль, багато дуже фотосесій. Більше весіль, ніж більше до весіль. Люди, які прожили багато років і по якій-то причині не розписувались, не женились, там я не знаю, зараз женяться. Які прожили багато років, діти тепер планують. На мене такі є випадки, коли діти організовують свято батькам на якусь там годовщину, юбілей і так далі. Вони їм замовляють всі наші процедури і макіяжі, і зачіски. Мами навіть про це не знають. І організовують їм таке свято. Фотосесій дуже багато. У вашій студії фактично весь спектр послуг запропонований з б'юті-індустрії. Що найбільшим попитом користується сьогодні? Манікюр. Це те, що без цього... Оцей мем, я на нохті. Да. Це сніг, дощ, війна, все, що хочеш. Да, да, нохті. Як працювати, коли немає світла? Ви сказали, що ви думали про зміну локації. Я розумію, чому. Тому що ваш салон знаходиться в центрі. І багато людей боялися приїздити сюди. Та й ми боялися. І ви боялися. У нас було таке, що чоловік одне із нашої колеги казав, ну ти раптом що лягай на землю. Тобто таке теж було. Слава Богу, в нас дуже гарне приміщення, в якому майже завжди є світло і вода. От, про це. Про світло і воду. Без цього так працювати ніяк. Чи думали ви над альтернативним, автономним якимось видом енергії, яку ви можете отримувати? Чи можливо це в принципі? Не знаю тут, чи можливо, того, що, слава Богу, у нас завжди є світло і вода. Угу. Ну, майже. Ну, от один, півтора дня, да, в нас так, що це як по всій Україні було. Ну, я думаю, як по всій Україні не буде, то і в нас не буде, щоб ти не робив. Угу. Ну, просто, що у нас ж так, да, якщо якась подія, наприклад, фотосесія, і мені сьогодні треба зробити макіяж і зачіску, я кажу за себе, то якщо у нас немає світла ніде, то, звісно, фотостудії працювати не будуть. Угу. Значить, апріорі все це переноситься. Uh-huh. Так само і зачіска, і хто там, покраски, і наші манікюри, і вії, це можна перенести на один день. Нічого такого, uh-huh, я думаю. Що кажуть ваші колеги? Немає. Ви ж, очевидно, спілкуєтеся, колеги з галузі, не тільки з вашої студії, а загалом по Кропивницькому. Можливо, ви спілкуєтеся з колегами з інших регіонів, тому що я знаю, що ви проходили майстер-класи, навчання, uh-huh, і так далі. Можливо, ви підтримуєте зв'язок. Як вони працюють? Тобто мене цікавить, як функціонує цей бізнес, як вони знаходять шляхи виходу. Настя, хто ставить генератор? Угу. Хто на який-то період, яке тоді було неспокійно, в іншому місці приїжджала моя колега до мене, було так неспокійно, що вони мусили виїхати. Зараз, угу, вона вернулась туди і знову все відновлено. І творчий, я маю на увазі, коли ти працюєш з клієнтами, і учбовий процес, все відновлюється. Угу. Звідки будемо саме працювати? Вона з Запоріжжя. Запоріжжя. І там теж вона наразі продовжує зараз роботу. Зараз працює. Страшно зранку, там ми ж зараз Instagram, Facebook, пожалуйста, відкриваєш, вона каже, бахнуло, вона там вигуляє зранку собаку, каже, у нас тільки що десь був вибух. Ну, страшно, звісно, страшно. Працюють люди, ми вимушені працювати, вимушені. По-перше, ну, ми ж всі живі люди, можна дома і з ума зійти, да? Якщо просто сидіти. А по-друге, налоги ніхто не відміняє, оренду ніхто не відміняє.
а ми всі платимо налоги. У мене вся студія, всі працюють, дівчата. Тобто ви продовжуєте працювати, в тому числі і в зв'язку з цим? Да. Ви сказали, що до вас приїжджала колега з Запоріжжя, якийсь час побула тут, повернулася назад, працює, значить і там дівчата роблять собі красу. Чи жінки, які приїхали сюди на тривалий час, внутрішньопереміщені особи, так їх юридично зараз класифікують, а іншими словами, це наші гості з інших міст, які постраждали найбільше, чи йдуть вони до вас за цією послугою, чи настільки вони пригнічені, що їм, типу, не до краси? Нас пригнічені, приходять і зі сльозами, ми бачимо, різні історії ми чуємо, але дуже багато дівчат у нас. У нас дуже багато. Мені кажеться, що навіть з наших клієнтів багато хто повиїжджав, і ще більше приїхали і дівчата з інших міст. Дуже багато. І причому різного віку. Незалежно від того, там є такі, що молодші і постарші, і такого досить дорослі дівчата, жіночки. І вагітних дуже багато, дуже з інших міст дівчат, дуже багато. Про тих, хто повиїжджав, повиїздили і майстри. Багатьом людям довелося шукати нових майстрів, тому що їх майстрині повиїздили за кордон, залишились там, декого я знаю, кажуть, що якось працевлаштувалися, хтось інакше. Чи підтримуєте ви зв'язок з своїми колегами? Що кажуть вони, як їм ведеться за кордоном? Добре. Добре. Всі мої дівчата, з яким я спілкуюсь, всі, слава Богу, працевлаштувалися і працюють. Тобто наші фахівчині, так би мовити? Я так думаю, вони навіть вертатися сюди не будуть. Ну, мені щось так кажеться. Це сугубо моя думка особиста, але я вважаю, що вони вертатися сюди не будуть. Кращі заробітки? Так. Да. І краще їх цінують? Так. Взагалі, що скажуть про фах наших кропивницьких майстринь, ті, хто приїздять з інших міст? Ну, у нас завжди Україна славилася класними майстрами. Ну, це я ще бачила тоді, коли я їздила на чемпіонати і на навчання. Я ж на навчаннях була не тільки у нас тут в Україні. То коли ми їздили навчатися в іншу країну, ой, у нас дуже сильні майстри. Я не дивуюся, що вони поїхали зараз в Польщу і там заробляють. Ну, не тільки в Польщу, а там заробітки хороші і, правда, вони цінують. Люди їх цінують. Про матеріали, якими ви працюєте. Я знаю, до речі, це було відкриття для мене, я не знала, що там кілька брендів, якими я користувалася, що це виготовляють в Росії, тому що вони виглядають і називаються не російською мовою. Але зараз їх немає на ринку і багато фахівчинь відмовилися від роботи з російськими брендами. Чи так це? Від чого відмовились ви? І як замінили? Ну, заміняю чим-то іншим. А так, відмовились дуже багато. Це стосується навіть не скільки макіяжу, того, що вже в нас, ну, грубо говоря, ти набираєш який-то процент косметики, те, що тобі треба, та й працюєш нею. Там, що саме найбільше розходиться, це якісь тональні матеріали. Сорі. А що стосується стайлінгу для волосся, то да, багато позаміняли. Особливо це зараз дуже-дуже так коснулось майстрині перукарів. Угу. У них найбільше цього. Так, фарба була на ціні. Це позначається? Там, звідти. На ціні позначається, раз ви заміняєте? Ні, а ми не можемо. Ну, наприклад, ми там може там трошечки геть підняли. Ну, геть на трошечки. Ми зараз більше працюємо, менше заробляємо. Того, що просто ціна піднялася, а ми не піднімаємо. Ну, то що, ну як зараз? Війна зараз. Просто таке положення у всіх. Можна поставити і 1000 гривень, грубо говоря, там за макіяж, да, допустимо, візьмемо. Ну, це ж не значить, що до тебе прийдуть, геть прям прискачуть всі. Ні, ну, теж треба якось... Тобто, балансуєте. Ну, звісно. Я вам дуже дякую за розмову. Я бажаю нам усім швидше перемогти і повернутися до святкових макіяжів. Я не знаю, може ви вже щось продумуєте, якісь образи наперед. До речі, чи зараз відбуваються виставки, якісь зустрічі ваші? Тому що я знаю, що раніше цього було багато. Відбуваються, дівчата приїжджають, я не приїжджаю нікуди. Я взагалі така дамочка домашня, мені все-таки я люблю Кропивницький. Звісно, скучаю страшенно за любим навчанням, за любими там виставками, зараз просто не на часі. А в Кропивницькому є такі якісь об'єднання, де ви могли би зустрічатися і обговорювати якісь нові тренди такі інші? На жаль, ні. Тоді можна започаткувати, користуючись моментом, що ми трошки обмежені в пересуваннях. Я дякую за розмову і бажаю нам всім перемоги і краси, і внутрішньої, і зовнішньої. Навзаєм. Само найкраще і чекаємо перемоги. Дай Боже, спасибі.
Такими були теми, які ми обговорили сьогодні. Знаю точно, що наступного разу поговоримо про Різдво 25 грудня. Дві інші теми нехай залишаться для вас інтригою. Побачимось.